У селі Чорногузи Вижницької громади встановлюють модульні будиночки для переселенців. Наразі розмістили два, ще один добудовують. Поки працюють над одномодульними будинками на приблизно 20 квадратних метрів. І це у нас от пішло на три одночасно, от з мая і, грубо говоря, от по сьогоднішній день. Ми зараз закінчимо цим, а на додаток починати повинні новий. У нас зараз небагато нас, 7 чоловік, ми його робимо, цей будинок, десь приблизно за місяць. Ставиться везде термореле повністю, він якби все захищений, то якщо вдруг якась напруга скакнула, воно його вибило. Продовж тижня до будинків планують провести мережі та поставити меблі. Тоді в них зможуть заїхати сім'ї. Тут мають бути санвузол, кухня та спальня. Є насоси, ми вже встановили одну станцію на ці два будинки. Тут є на два будинки, по два будинки буде встановлюватися станція, яка надає воду, яка у них є у кожного будинку своя каналізація. До речі, тут на ці будинки можна встановлювати сонячні панелі, і вони будуть повністю автономні. На сьогодні тут обігрів розрахований це керамічними нагрівачами. Це такий будинок, у якого все LED освітлення, тобто все обладнання, воно вже інноваційне, тобто на нього не потрібно багато енергії. Містечко будує підприємство, яке релокувалось на Вижниччину з Київської області. Також до проєкту долучились підприємства, які займаються освітленням, утепленням та меблями. Наступні планують утеплювати технічною коноплею. Це більш екологічно та економічно, каже Кошовий. Наші партнери залучилися до нас, до нашого проєкту з таким концептом. Ми економимо матеріали, які, тобто цей матеріал є вже внутрішнім оздобленням. Дуже класний він і по міцності, і по якості. Всього тут планують встановити понад 200 будиночків. Один коштує приблизно 18 тисяч доларів. Також планують облаштувати територію навколо. Гроші на це виділили інвестори з Японії та підприємці. Для модульного містечка громада виділила 4 гектара землі. Переселенці зможуть жити там безкоштовно 2 роки. Донор-інвестор виділяє кошти. Цей будинок дається їм власність, але вони зобов'язуються на 2 роки цей будинок передати в тимчасове користування безоплатне для переселенців. Цими будинками донор може робити наступні речі. Це або він може продати, там, наприклад, в розстрочку переселенцю, або він може йому, наприклад, подарувати, в залежності від своїх бажань. Або використовувати цей об'єкт як дохідну нерухомість, тобто здавати там в оренду. За словами Недашківського, з головою громади мають затвердити, кого заселятимуть першочергово. Планують спершу жінок з дітьми та родини військових. Юлія Трач, Василь Салига. Новини на Суспільному. Чернівці.